Надія на допомогу. Дорогу до притулку «Друг» обіцяють побудувати. Нагадаємо, цей заклад рятує скалічених безпритульних тварин і знаходиться за містом. Більшу частину року він буквально відрізаний від цивілізації, адже нормального шляху до нього немає. Волонтерам і волонтеркам доводиться пішки доставляти їжу для чотирилапих мешканців, а інколи навіть нести поранених собак на руках. Вони неодноразово просили допомогти в усіх можливих інстанцій. Відповідь неочікувано прийшла із міськради. Хоча притулок і знаходиться у Солонянському районі, заступник мера Михайло Лисенко, відомий любитель собак, пообіцяв особисто зайнятися цим питанням, як тільки закінчить із ремонтом доріг у Дніпрі. Я готов потратить часть каких-то своих личных средств. Плюс, я думаю, поговорим с подрядчиками, которые у нас выполняют работы, там текущие капитальные дорожные. Я думаю, попрошу их, уверен, они мне не откажут. Тем более ясно, что мы там не будем строить асфальтное покрытие. Мы туда вывезем, наверное, срез, распланируем дорогу, чтобы туда можно было подъехать в любое время года.